Літо красне минуло, літо красне минуло, сніг лежить на полі, діти виглядають у вікна, шкода волі. Діти нудяться в хатині, нудять, нарікають, і на що зима та люта, все вони питають. Он все поле сніг заміє, хоч не біє з хат, у замкнуті дивитись вікна, ніде й погуляти. Сніг з морозом поморозив, всі у полі квіти, десь зима та не скінчиться, нарікають діти, ждіть, ждіть.